При всій повазі до пана Кравчука, бо він такий могіканин української політики, я хочу сказати, що відносини можуть бути або з своєю територією, людські, нормальні, або треба вистроювати такі відносини, які є з окупованою територією. Крим нас анексували, окупували, і зараз там найвеличша, мабуть, у Східній Європі військова база російська. Тому треба розуміти, що відношення вистроюють з ким? З тими, кого привезли з Росії, зараз переселяють в Крим? З ким? З військовими? З манкуртами? З ким? З ким треба вистроювати відношення? Для мене це, наприклад, не зрозуміло. Більше того, я розумію, що треба робити. Треба дійсно знаходити там людей, які хочуть повернутися в Україну, і з ними треба співпрацювати. Більше того, треба дуже ретельно підходити до інформаційної політики. І треба, щоб інформація з України з'являлася в Криму. Але головне питання, що треба, щоб порядок денний, який зараз є в Україні, став важливий для Криму. Щоб Крим забажав повернення в Україну. А для того треба змінити ситуацію в Україні. І якщо ми знімемо якісь обмеження, це не допоможе кримчанам повернутися. Більше того, це Крим не поверне. Для мене головне питання зараз взагалі, коли ми будемо повертати Крим, чи залишаться там ті, хто були тоді, коли Україна ще була в Криму? Тому що зараз я бачу, як проводять ротації майже. Я бачу, як над татарами проводять репресії. Я бачу, як знищують проукраїнське населення Криму. І для мене дуже дивовижна ця історія, коли президент пропонує, колишній президент України пропонує налагоджувати відносини з росіянами, які зараз заполонили Крим. Я вважаю, що це недалекоглядно.